Липово-Долинська районна державна адміністрація залишилася без голови. Чому звільнили колишнього очільника і коли призначать нового? А також відверте інтерв'ю нинішнього виконуючого обов'язки голови Липово-Долинської райдержадміністрації. Далі в сюжеті Альони Щербакової. На офіційному сайті президента України розпорядження про звільнення Валерія Олещенко. Причина – депутати районної ради висловили недовіру голові Липово-Долинської райдержадміністрації. Причому аж двічі – у вересні 15-го та у листопаді 16-го року. Нагадаємо, у 2015-му щодо Валерія Олещенко відкрили одразу три кримінальні провадження за зловживання службовим становищем, через що було задано збитків державі у майже чверть мільйона гривень, отримання хабара у 700 тисяч гривень та за крадіжку вуликів. Сьогодні ніж виконує обов'язки голови Липово-Долинської районної адміністрації Віталій Давиденко. Приїхав сюди із Луганської області. Про те, як він обійняв цю посаду, відверто розповів нашим кореспондентам. Тут вийшла така ситуація, що голову ради забрали за взятку. Я спілкуюся, всю життя з людьми спілкувався, в міністерство, то мені треба їздити. Попросили, хлопці, може мені на роботу, говорю, тут є місце. І мене поки назначили. Каже, прийшов, аби навести лад у районі. Я ж не так просто прийшов. Я нормальний чоловік. Коли я прийшов сюди в декабрі місяці, у мене сльози текли з глаз, коли я глянув, який нищий тут народ живе. Минулого року у чоловіка виник конфлікт із місцевими аграріями. Можновладець зізнається, працювати йому тут важко. Я коли сюди назначався, ну мені навіть в Києві говорили, там ЛНР. Липово-Долинська Народна Республіка. Це правда тут є. Чи стане пан Віталій повноважним головою? Як він каже, Сумської ЛНР буде відомо найближчим часом. Призначення на цю посаду згідно чинного законодавства має відбуватися на конкурсних засадах. Альона Щербакова, Микола Ніколенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.